Ой, друзі, привіт ще раз. Я вже вдома. Сходила в фудбанк, взяла тут продуктів. Я зараз розверну камеру і вам покажу, що сьогодні мені дали у фудбанку. Я тут просто виставила, всі поклала на стіл. Зараз покажу. І там ще внизу ще воду, ще ящик води. Так що я зараз переверну камеру і вам покажу, що тут є. Так, друзі, що я вам покажу. Оце во, що в мене тут воно на столі. Оце мені все дали у фудбанку. Це воно було от в таких двох ящиках. Це такі так, два ящика. Це було, ну, половина там. І ще тут на землі. Я вам зараз покажу. Бачите, пише water. Це вода. І ще такий ящик води. Це вода стояла на вулиці і казали, хто хоче, може взяти. Але в них, так як вони всі п'ють воду, теж куплено, але вони п'ють без газів. Та я думаю, теж візьму собі, бо я з крана не п'ю, хоча вони навіть з крана п'ють, кажуть, що вони, ну, п'ють з крана, а вже бутилочки купляють не газовану воду. Так, я теж взяла. Сказали, що можна брати кожен собі, скільки хоче, можете. Та я теж взяла таку коробочку. Буде пити десь з собою. Так, друзі, давайте почнемо, я вам розкажу. Так, перше це у нас яблука, такий пакет яблука. Тут ззаді картошка, тут дуже багато, великий пакет. Сок, Canberry and... Тут, чекайте, по-англійськи. Canberry, raspberry, малина з чимось. Ну, тут зараз теж такий був сок, дуже смачний, але трошки інакший був. Ця фірма дуже смачна, смачні соки. Цей раз дали яєчка. Чесно, я навіть і не очікувала, що буде яєчка, дали теж отакі такі яєчка. Але одне цікаво, що тут яєчок, ви знаєте, у нас в таких лотках по 10 яєчок, а тут 12 яєчок, тут 12 яєчок. Потім дали якісь такі, тут пише, типу, кріпси, теж. Якісь солодощі. Потім дали, дивіться, такий май-какап. Типа фільтр. Фільтр для чашки, що ви будете пити каву. Наверно, якщо ви заварюєте, чи там, не знаю, якийсь фільтр для чашки. Буду розбиратися, що це таке. Бачите, що можна поставити, чи просідити. Ну, не знаю, подивлюсь. Це буду розбиратися, не знаю. Потім дали таку... ну, як ми кажемо, чечевіца, або по-українськи ще пише сочевіца. Отакий пакетик чечевіци. Ну, я люблю чечевіцу, але ми вдома купляли таку оранжеву. Це зелена. Тут пишете green lettuce, типу це чечевіца. Ну, я її люблю, суп з неї варити. Потім якусь шоколадка, не знаю. Так, шоколадка. Потім дали отаких... теж, дивіться, скільки, цілу кучу, це ще я віддала дві штуки. Це, типа, як, ну, я забула, як у нас називається, горіх, типа, в сахарі і в шоколаді. Знаєте, я не пам'ятаю, як, ну, цього. Може, ви пам'ятаєте, напишіть, як воно називається, бо я забула, як воно називається. Потім, да, давайте тут, і от такі цукерки, ну, це м'які. Потім такі цукерки, Потім така баночка міні-равіолі, у них баночка, не знаю, я таки навіть не бачила, але вона каже, що ця баночка дорога, ну це що ходила зі мною жінка та Орлін, що мене відвозила, та сказала, що воно дуже смачне і ця баночка дорога, оці равіолі, вони дорогі. Потім я десь відкрию, я вам покажу, попробую, які вони. Потім такі дві баночки смузі. Кажуть, що це теж в Канаді люблять брати такі смузі, коли там хто або на дієті, або хто не їсть зранку, то таке п'є смузі, є деякі, що самі п'ють, є деякі, що сюди додають банан, чи там ще щось, або просто, каже, п'ють, так деякі та йдуть. Так, отакі дві баночки смузі, потім така вермішель, це така вермішель, яку я тоді брала в церкві, що я вигрила з сиром, бачите, original made with real cheese з сиром, там вермішель, ну я потім, коли десь буду варити, відкрию, теж вам покажу.
І там є пакетик сира, говорила, ви варите, потім воду зливаєте, зразу кидаєте в гарячу вермішель цей пакетик сира, перемішуєте, можете дати трошечки олії, є деякі дають кусочок масла, перемішуєте, зразу блюдо готове, вони зразу їдять. Кажуть, що бачите, макарони з сиром на вечерю, типу. Ну це вони люблять вечором приходити скоро поїсти. Потім є от така ще, як наша мілина, тільки велика теж, з грибами. З грибами, ось чикен і машрум з грибами. Це і з гриби, бачите, такі, така штука. Потім, так, банки, дивіться, це суп, це томатний суп, це баночка, я покажу з цієї сторони, баночка, я заберу цю лишень, це баночка тунець, і це баночка теж якісь фасолі, якийсь хрисот, спінту, якісь інакші фасолі. Потім така штука, це коли готуєте, бачите, для печива, це коли ви печете печиво чи щось печете, бляшку, щоб це такий, як олія, але для приготування, для змащування бляшок, щоб воно бляшки не пригоріли. У них дуже багато є, але спеціально, бачите, це для печива, є для чогось другого, є для зелені. Просто є така, що ви сковородку змазуєте, такі є. Потім дали молоко. От тут у них таке молоко, оце Dairyland, це у них саме популярне молоко, це 2%, є, по-моєму, 1%, 1,5% чи скількись, ну це молоко, це у них саме популярне, да, дуже, дуже смачне молоко, ми вже брали, це смачне, це я знаю молоко. Потім дали ви такі два йогурта, полуниця і це малина, такі два йогурта, потім дали такий кусочок чизкейк, чизкейк з персиком. Потім дали, сьогодні хліба багато дали. Такий мультизлавковий хліб, такий великий. Плюс якісь такі булочки, як на хот-догі, два булочки. І ось такий великий багет. Оце придеться якраз цей хліб покласти. У мене якраз вдома нема хліба. Я це якраз мала йти в магазин, бо я якраз думала купити молоко, яєчка і хліб. У мене хліба вдома немає зовсім. Яєчок теж немає і молока. Я щось вже теж хотіла, молока давно не пила. Це якраз собі думала піти. А тут якраз дали. Так, що тут звідси? Дали такий кусочок масла. Тут, дивіться, дали, є такий пакет. В цьому пакеті, ну вони тут постійно все збирають. Поставили, типу, все разом. Морковка, якийсь перець такий длінний. Ой, трошки незручно. Перець такий. Яблуко, лайм, ще морковка, мандарина, чесник, банани, ще один перець, тут перця щось багато, тут, помідори, дві теж, тут помідори, там помідори, дві мандаріни, морковка, цибуля, чесник, банани. Це вони, бачите, все поставили в один пакет, це треба зараз розібрати, бо все тут, ці овочі, фрукти, все в одному пакеті, це вони такі зібрали. Ну, дивіться, дві. Одне яблуко, дві помідори, три перця, дві мандарінки, три моркви, два банана, цибуля, чесник, лайм. Ну це перець, інтересно, який він, це він солодкий чи гіркий? Але вона каже, що більшість у них всі солодкі перці, просто він, мабуть, такий перець. Попробую, щось, може, якусь буду готувати подлівку. Так, потім дали от таку брускети, теж це запікати, типу як піца. Такими кусочками, теж говорять, що смачна. Ну, її теж треба запікати в духовці, тепер буду мати. Потім дали вже готову страву. Мені сказали, що це типу індійська курка з рісом. Тут, бачите, лайм, цибуля червона, петрушка. І тут курка. Бачите, такий кусок курки. Дивіться, бачите, скільки вона коштує? $12. Таке блюдо. Safe on Foods. Safe on Foods – це дуже популярна у них магазин. Це, типа, дешева їда. Там часто можна купити їду дешеву, або коли ви купляєте вечором, то вони там ще ставлять дешевше. А якщо на другий день, буває, у них ще по акції. І це, типа, такі роблять теж. Ну, в багатьох магазинах у них такі готові бокси продають, що зразу ти собі купив, розігрів і, типа, зразу з'їв. Ну, це, звісно, для мене це тут буде цього, це на два рази. Це я буду мати аж на два рази цього. Так, потім мені дали от такі колбаски. Бачите, тут 1, 2, 3, 4, 5 колбасок. Тож їх треба або жарити, або можна в духовку, типу, теж запекти. Потім такі штуки, це теж якісь як
сказала, це типа, воно теж страва якоїсь індійської кухні. Це теж типа і не піца, типа як. Як даже не знаю, як сказати, як у нас просто роблять з тіста такі, жарять на олії такі, як колись старі люди казали, пляцки, або казали, ну я вам може потім я переведу, я не знаю точно, як вона називається. Ну вона це типа з тіста з різними добавками, з різною зеленню. От такі, ну типа як хліб, але зроблений з тіста, печеться на олії. Можна на олії пожарити, а можна теж в духовку поставити її запекти. Вона каже, що теж це з індійської кухні. Теж ну, інтересно спробувати, не знаю. Потім дали такий от кусочок форелі. Салмон форель. Бачите, красна риба. Пожарити кусочок. І ще дали ось таку картоплю. Бо я швидко дивлюся, я щось не могла поняти, що це таке. А це вона каже, сказали, що це картопля. Бачите, це як молода картопля, маленька. Але вона в соусі з томатами, з чесником, такою якомусь соусі. Її теж можна або піджарити на сковородці, або можна поставити теж в духовку і запекти. Теж читайте, що такий великий пакет. Бачите, видно, що воно з такий соусом. І оце собі поставити в духовку і запекти. Можна ще або сосиску поставити звідси. І вже читайте, що наскільки. Так як я одна, я це зараз все поставлю в холодильник. Я навіть хліб поставлю. Один поставлю хліб тут, що буду їсти. А остальне я поставлю собі в морозилку, щоб він замерз. Потім все рівно тут весь хліб, вони гріють в тостері. Читайте, навіть хліб 4,29. Цей 6,49, цей теж, знаю, багет дуже дорогий. Ці теж десь за 5-6 доларів. Ну, чесно, якщо чесно, я навіть от так подивитися, я навіть не знаю, наскільки би це було. От я говорю, що оце, от подивіться, скільки це. І воно таке, бачите, все таке різнообразне. Хоча кажуть, що не завжди, наприклад, яйця і молоко не завжди дають. Дають тільки коли є, або через раз. От молоко, яйця не завжди дає. Ну, в принципі, вони дають то, що їм дають люди. Є багато людей привозять доброчинці, приводять волонтери, є теж хто донати на їхню організацію. Так, давайте я переключу камеру, поговорю. А от, бачите. Я біля цього стола. Тут у нас така на кухні. Кухня, то столешниця, і тут я цього всього виставив. Там далі, типа, з кухні йде зразу така, як столова, чи Італія, не знаю, як вона називається. Ну, коротше, от таке. Я думаю, що для всіх приїжджих, і навіть для наших українців, якщо ви лише приїхали, ви зареєструєтесь навіть в цьому фудбанку, от ви візьмете, читаєте, що це вони дають на місяць. От там я говорила, в церкві дають, ви можете піти раз у тиждень, а тут в фудбанку дають раз у місяць. От вони, от мені теж на слідущий раз дали на 15 уже грудня. Вони таку записують, дають бумажку і пишуть. На 15 грудня. Вона типа сказала, що типа буде приходити, що там за Різдво, мені казала, запрошувала, приходіть, то буде перед Різдвом. Заходіть і за вашим це. А, друзі, що мені, що да, ще дали? А, от. І ще дали такі два бумаги цього, паперові рушники, ще дві упаковки дали. Бо вони говорили, що типу, сказати, наприклад, щось треба, якісь миючі чи ще щось, але цей раз у них нічого не було. Я їм сказала, вони кажуть, що ні, цей раз у нас нічого не було. Бо я щось спочатку не сказала, але потім вспомнила, що вони, бо коли даєш ту бумажку, ви туди приїжджаєте з цією бумажкою, де вам назначили, дають таку бумажку, розруковують і дають, якого числа ви маєте приїхати туди. І от вони таку роздрукували бумажку, дали бумажку, сказали, коли наступного разу приїхати. І коли ви туди приїжджаєте, ви даєте цю бумажку, і, ну, там, і вона бере ту бумажку і заносить туди в центр, цей фудбанк, і там вже є багато волонтерів, і вони збирають для кожного. І потім вивозять, і говорять ім'я,
І це. Машини під'їжджають, під'їжджають. Знаєте, там такі машини під'їжджали, що, чесно, у нас би подивилось, що там машини. Там і BMW, і Honda, і там такі машини, що я би думала, якби у нас приїхали на таких машинах за Фудбанком, то знаєте, би сказали, ой, вам позор, що ви їдете на таких машинах, ще хочете продукти безкоштовно. А тут люди, да, вони мають машини, бо це для них машина, це вони їдуть кругом, це як засіб пересування, а не як у нас коли сказали, що це ми розкош. Це не розкош для них, це, да, вони їдуть на машинах, машини їм, типа, треба. Але якщо людина не має, вони без проблем. Кажу, що тут у церкві, що тут у Фудбанку. Да, от я приїхала, це заповнила, заповняєте всі дані, відправляєте, вам дають бумажку, коли ви маєте прийти, і приходите, і берете. Вас там ніхто не буде питати. Да, вони питають, що там, яка ситуація, що цього. Я написала, да, що я приїхала недавно в Канаду, я зараз не працюю. Я приїхала сама, бо вони питають, чи ви з ким приїхали, скільки вас у сім'ї, чи є діти, чи є хто. Бо буває, що от ви кажете, там, да, от, у вас там велика сім'я, ви там всіх включаєте в цей список, всіх членів сім'ї, вписуєте дітей, пишете, скільки років. Там навіть буває, що питають, хто є хлопчик чи дівчинка. Ну, буває, що вони там дають. І кожен раз вони говорять, що вже кожен раз виходить інакші продукти, того, що є, що люди самі. От в деяких магазинах є, стоять от такі великі коробки, і люди в магазині купляють, виходять з магазину і ставлять оцю коробку. І там на коробці пише, що типа для це для Фудбанка. І лишають люди. Є, що просто люди самі привозять сюди в Фудбанк. Є, що отак, як оце, бачите, що я казала, оце це магазин Safe on Foods. Safe on Foods. Типа дешеві. Це з магазину. Вони, да, у них лишилося, або вони просто хочуть робити добру справу. Ой, я вже сьогодні. Я ж спити, вибачаю, що хотіла пити вже. Магазини просто дають. От кожен магазин, що навіть сам іменно магазин, що люди можуть лишати в магазині, що кожен магазин може там приходить і лишає там, бере з магазину там щось і віддає в Фудбанк. А є, що просто можна задонатити, люди донатять гроші, вони там збирають гроші і самі купляють. У них там такий великий склад, і вони потім уже, от люди приходять, і вони розподіляють, що вони купили, що там у них є, хто що лишив з людей, і вони вже там розподіляють, кому що. Як вони розподіляють, не знаю, але, звісно, чим більше ваша сім'я, тим, чи є ще діти, тоді вони там дають більше і більше. Але я думаю, що такий продуктовий набір, якщо чесно, то я, в принципі, сама трохи в шоці, думала, що буде трошечки менше. Тут і три хліба, і того, считайте, що це і їди, і все, особливо це вся заморозка. Це зараз всю заморозку, це я собі поставлю в морозилку, і мені буде, ого, буде і буде. А ті ще цукерки, і цього, все, считайте, що всього буде багато. І чечевіця, то зовсім, то мені це і чечевіця самі варити і варити. І картоплі, считайте, там хороший пакет, там за 3 кілограми, мабуть, картоплі, може і більше. Яблука теж. Ті яблука дуже смачні, ці яблука. Я їх вже пробувала, бо мені в церкві такі давали, і потім я ще десь когось їла. Ті дуже смачні яблука. Це, не знаю, це цікаво. Така прикольна коробочка, не знати, що це таке. Побачиш, що це таке. Йогурти, і считайте, що ці ще консерви, йогурт, плюс ці консерви, що вони будуть запасні у вас, що ви собі там десь відкриєте, як я говорила. Це суп, тунець, теж собі відварити вермішель чи картошку, чи що вже, тунець можна кинути. Мені теж цього тунця вистачає на 2 рази поїсти. То це інтересно, ці равіолі, які вони. Молоко і це, я думаю, що цей продуктовий набір, це просто, шикарний. Я рахую, це шикарний, це дійсно. Я просто дуже вдячна всій Канаді, всім волонтерам, всім, хто в церкві і тут, в цьому Фудбанку, що це дійсно, рахую, що це дуже-дуже велика допомога. Так що, якщо ви приїхали в Канаду,
не стісняйтеся. Якщо у вас зараз даний час немає такої можливості, на перший час ви можете, да. Хай ви не будете постійно ходити, але я думаю, що пару раз, перших пару місяців можна походити і в церкву, можна походити і сюди в фудбанк раз у місяць, поки ви собі оформите всі документи, поки ви всі не підете, не, там, десь знайдете роботу, знайдете житло, можете їхати. Так що я вам рекомендую, вас ніхто не буде питати. Оформити всі документи, все відправити і все, напишете, що ви з України, що ви там приїхали. І це. Так що тут приїжджають в фудбанк всі малоімущі, і їхні ці, що самі, і самі з Канади, і ті, що колись приїхали з Канади, і наші, і оці, що з других країн приїхали, які вже і недавно приїхали, які вже, навіть, я знаю, казали, що вони навіть вже давно тут, але вони ходять на роботу, але типу, вони на мінімальній зарплаті, і що їм не вистачає, і вони теж приходять. Вони навіть працюють, але вони приходять. Вони вважають, що у них мала зарплата, на мінімалка, там, типу, сім'ями вони приходять і теж беруть. І тут вам ніхто нічого не скаже, не... так що не стісняйтеся. Якщо вам щось тяжко, ідіть в церкву, ідіть в фудбанк, ходіть на безкоштовну англійську, беріть безкоштовний одяг, ходіть по секондах, якщо треба по секондах ходіть, купляйте. От я теж сьогодні була в секонді, купила собі ще дві пари джинсів і купила фен. Думаю, що на перший час мені буде і секонда, одяг все рівно постираю, фен там, влажну салфеткою протру, скільки я там, то тим феном, там голову сушити раз-два та й все. В принципі, а джинси сьогодні зовсім, я такі сьогодні джинси знайшла по $6, але ще вияснилось, що там одні джинси, ще навіть на них 50% скидка, так що заплатила зовсім $3, за одні $3, за одні $6. Такі джинси, що йой-йой, у нас, я би навіть на секунді дала би стільки багато, чим тут. Да. Так що, друзі, якщо у вас така ситуація, якщо ви приїхали, ходіть. На перший час допомога є. Отримаєте ту допомогу, якщо ви зараз приїдете до березня. Ті тих 3000 ви отримаєте, якщо зараз приїдете і все оформите. Плюс будете ходити в церкву за продуктами. І там, ну і можна навіть в церкві одяг взяти, буває безкоштовний. Плюс будете ходити в фудбанк. Можна піти на англійську безкоштовно. Так що на перший час, да, треба гроші, треба. На перший час треба, щоб у вас були, поки ви то все оформите. І треба десь і жити, і це. Ну, якщо ви оформите тих 3000, вже тих 3000 можна залишити там на 3 місяці на квартиру, якраз заплатити за 3 місяці, десь так приблизно. А з дому, ну да, ті, що у мене були вдома, то я за них жила на початку перших, ну зараз вже я почала брати поки що вже з тих 3000, бо мені вже трошки не вистачає. Вона так каже, що дешево, але все рівно, да, гроші потрібні. Я не кажу, на перший час гроші потрібні. Ви щось захочете купити, ви захочете ще якихось фруктів купити, там, десь вам треба хліб купити, десь хочете якусь сметану, молоко, десь і ще якісь, ну таке от треба кетчуп, майонез, бачите, тут нема, кетчуп, майонез купити, олію. Да, докупити треба, да, половину треба докупити, але все рівно, хоч якусь частину ви візьмете, там собі докупити. Так що, я думаю, це не то, що добре, це просто супер-супер. Все, друзі, добре, відео вже затягнулося, я говорила, що я хотіла б, що то відео це я знімала для Інстаграма, але вже знову воно в мене таке получилося дуже довге, того і вже воно в мене буде знову на Ютубі. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, пишіть тут, хочете пишіть в Інстаграм, там ссилочки є на мій Інстаграм, пишіть в Інстаграм, я вам все розповім, або пишіть тут в повідомленнях, під відео пишіть. Ну, якщо щось, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Якщо у вас нема, просто підтримайте один одного добрим словом. Навіть якщо поставите лайки, підпишетесь на канал, вам то з того не вбудеть. А мені буде дуже приємно, і це теж для мене дуже велика підтримка. Все, друзі, на цьому дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Буду старатися вам ще щось зняти цікаве. Якщо вам щось ще щось за щось цікаве, то да, в п'ятницю, завтра я ще йду в WorkBC, подивлюся, чи мені знову зустріч не відмінить, я піду в WorkBC. І післязавтра я знову в п'ятницю ще піду в церкву.
Або там трошечки інакші продукти. Я там хочу собі ще супи взяти теж. Ну, я просто хочу трошки ще зараз походити до Нового року, поки є можливість, щоб трошечки собі... бо після Нового року, якщо я вже дійсно піду на навчання, якщо навіть я вже піду в коледж, то там не буде стільки багато часу, я може буду просто зайнята і потім не зможу ходити. І ну, поки що в мене такої, да, я говорила, що я поки що не планую працювати, а жити за щось треба. Буду ходити на англійську. Англійська безкоштовна, але ходити на англійську це треба 4 місяці. І поки я не вивчу англійську, поки не закінчу коледж, я не буду працювати. Так що поки що це фудбанк, церква, це буде моя підтримка. Ну, і можливо побачу. Можливо, буде щось з мого бісера. В принципі, я би могла би тут щось продавати, але одне я, в принципі, не знала. Думала, що у нас пошта дорога, а тут відправка посилок дорого. То навіть по Канаді дуже задорого. А у мене вироби дешеві, то трошечки, ну не знаю, можливо, буду викладати. Теж буду продавати свій бісер, у мене вже багато і готового є. Ну, буде видно. Ну, поки що з роботою ніяк. Поки що моя робота – це навчання, це мені поки вчити англійську. Ну і буду ходити поки на підтримку сюди, в фудбанк і в церкву. А там уже далі побачимо. Головне вивчити мову, а там побачимо, що буде далі. Так що, друзі, ще раз дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!